Служба безпеки та Національна поліція знешкодили злочинну групу, яка тероризувала і намагалася тримати в страху мешканців Черкас. Зломисник вимагав від місцевих підприємців гроші за сплату неіснуючих боргів. Лише за одним задокументованим фактом він намагався вибити із співвласника компанії з міжнародних пасажирських перевезень 1,5 мільйона гривень, який той нібито заборгував своєму компаньйону. Також фігуранти заволоділи незаконно 2 автомобілями потерпілого, які обіцяли віддати у разі сплати боргу. Лідер банди постійно переслідував підприємця по всьому місту, чинив на нього психологічний тиск, а також погрожував фізичною розправою, зокрема, над його рідними. Співробітники СБУ затримали лідера банди на гарячому, коли потерпілий передав йому першу частину грошей в розмірі 20 тисяч доларів. На місці події у затриманого вилучено зброю та мобільний телефон із доказами злочинних дій. Наразі на підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. За статтею 189 – це вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Та за статтею 289 – це незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене організованою групою. Наразі зловмисник знаходиться під вартою. Без права внесення застави йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх учасників банди та притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.